поки що жодних зустрічей з представниками... Це 32-й день, здається, вже президент. З представниками адміністрації президента, чи тим більше з самим президентом у мене не було. Чого ми прагнемо? Ми прагнемо донести думку про пріоритетність реформи. Нам важлива думка фактично політичної сили, яка має всі шанси набрати більшість в парламенті, яка має завести туди велику фракцію. І тому ми б хотіли, щоб вони перейнялися цією реформою. І, звичайно, продовження, наприклад, для мене політичної діяльності – це є рішення, яке виходить якраз з цієї точки зору, що цю реформу треба захистити. І її потрібно далі продовжувати. Тому, звичайно, нам потрібен такий діалог. Поки що його не відбувалося. А ті експерти, які сьогодні промовляють від адміністрації президента з приводу освіти, вони ще не висловилися предметно щодо саме цієї реформи. Вони, наприклад, говорять гасла і речі, які ми вже втілюємо. Тобто, поки що це порозуміння, я так розумію, попереду його потрібно якимось чином налагодити. Знаєте, в цивілізованих країнах щодо реформи освіти, оскільки це реформа на десятиріччя, ти заходиш в перший клас, так, а потім виходиш наприкінці, коли вже ці діти випускники. Так от, домовляються політичні сили між собою, що ми конкуруємо, все добре, але щодо реформи підписуємо меморандум, що ми її 10 років не рухаємо. Реформи освіти. Звичайно, що в нас такий цивілізований дискурс між політичними силами поки що, на жаль, практично неможливий. В нас не та політична культура. Але я, як міністр освіти, готова дискутувати з різними політичними силами і пояснювати важливість і пріоритетність цієї реформи.